Зима тішить снігом та морозцем. Втім, те, що одним радість, іншим робота. В міському управлінні житлово-комунального господарства запевняють, до снігу були готові, а відтак розпочали з так званого превентивного посипання. В 4-й годині у нас почався сніг, ми зробили превентивне посипання, практично все місто було засипано сумішю, щоб сніг вже падав прямо в суміш. Однак температура 9, а де вітрові прогони і всі 12-13 градусів, ясно, що надає можливості різко йому танути. Тому якби ефект від цього є, але не такий, як ми б хотіли, щоб зразу перетворювалися воду. Тому сніг падав дуже інтенсивно, і ми на 6-ту ранку не мали тих чорних доріг, які б ми хотіли, щоб привикли люди, що зразу все. Але проїзд був нормальний, тролейбуси виїхали, снігу впало не так вже і багато, що була проблема. Загалом зранку на дорогах обласного центру працювали 14 піскорозкидачів та 9 тротуарних машин. Крім цього, до роботи стали і кілька десятків двірників. Прибирали в місті і протягом дня. До слова, цієї зими вперше об'їзну дорогу Тернополя почали поливати соляним розчином. І така методика дає результати, запевняє Олег Соколовський. Практично ропа з'їдає сніг моментально. От в місто ми їх не посилаємо, бо є проблема стьоків і може бути просто-напросто нищення асфальту. А на об'їзній дорозі такої проблеми немає, воно зразу стікає. Щодо ОСББ та обслуговуючих підприємств, то до декого, зазначають в міському управлінні ЖКГ, були зауваження. В першу чергу були зауваження – це добирання сміттєвих машин до контейнерних майданчиків. Були проблеми окремі у нас на Сонячному масиві. Ті самі ОСББ, тому була муніципальна поліція, всім дали попередження, всі мають інтернети, всі знають, що буде сніг, тому доріжки для людей в першу чергу і заїзди до контейнерних майданчиків мають бути зроблені обов'язково. Це згідно дорожньої карти, ці речі не обговорюються. Якщо ж говорити про труднощі, то попри те, що комунальники регулярно просять тернополян не залишати машини на узбіччях та в дворах, оскільки це створює перепони для роботи снігоочисної техніки, дослухаються не всі. Люди кажуть, що не мати там поставити машини, то неправда. Якщо взяти гаражні кооперативи, ми зараз, до речі, прослідкували, маса гаражів пустує, на стоянках є місця, просто треба казати правду, вдома задурно. А на стоянці треба платити гроші. Подібну погоду в міському управлінні ЖКГ очікують і на вихідних. В свою чергу, в головному управлінні Нацполіції в області попереджають, погодні умови створюють небезпеку на дорогах Тернопільщини. Відтак правоохоронці закликають водіїв та пішоходів бути уважними та неухильно дотримуватися правил дорожнього руху.